На відзначення Міжнародного дня інвалідів пройшло нагородження і найбільш знаменитих надвірнянських спортсменів із людей з обмеженими можливостями. Серед них Дмитро Сіщук, чемпіон України серед інвалідів по легкій атлетиці, Володимир Марич, чемпіон України з настільного тенісу, та Михайло Гринішак, чемпіон України з амреслінгу. Почав я їздити на змагання в 92-му році. В 92-му зразу став чемпіоном України по легкій атлетиці, по бігу. 400 метрів, 100 метрів, 800 метрів. Тепер стараюся так само не опускати, займаюся спортом, амреслінг на руки, гирі, штани, коротше, що можна. І хочу створити, аби хлопців на чемпіонат України повести. Потім відбулося нагородження переможців турніру по шашках. Третє місце – Володимир Марич, друге – Михайло Гринішак, на першій позиції – Василь Гаврильчук. Хочу в першу чергу привітати усіх людей, які віднесені до категорії інвалідів, які з тих чи інших причин мають певні вади, як і від народження, так і через різні виробничі та побутові травми. Хочу привітати їх з цим святом, хочу подякувати за те, що дають нам можливість пишатися ними, їхнім мужнім характером, працелюбністю, жагою до життя, в тому числі і бажанням вдосконалювати свою спортивну майстерність у тих видах спорту, які дозволяють їм в цьому виді розвиватися і займатися цими. Згідно європейських принципів, люди-інваліди вважаються найбільш пошанованими людьми суспільства. І в цьому напрямку Надвірнянщина готується провести значні переміни у свідомості нашої громадськості. Ми провели турнір для цих людей, які в нашому районі є досить багато. Це є люди, які займаються і легкою атлетикою, і армреслінгом, і плаванням, і от шахмати, шашки. І на сьогоднішній день у нашому районі поки що немає такої, яка от громадська організація, як інвалідний спорт. І для того, щоб пропагувати цей спорт, для того, щоб цим людям допомагати, щоб відірвати їх від тих їхніх проблем, потрібно все ж таки в 2014 році при підтримці депутатів районної ради, при наданні фінансування, створити громадську організацію по інваспорту, яка би, як кажуть, пропагувала той інвалідний спорт, яка би допомагала цим людям, і молодим, і старшим. І в цьому я, як людина, яка очолює сьогоднішній день в районі спорт, буду всіляко підтримувати, дбати для того, щоб цим людям більше приділяти увагу.